Сьогодні в Україні відзначають День пам'яті журналістів, що загинули при виконанні професійних обов'язків. Також 16 вересня минають 9 роковини з дня зникнення Георгія Гонгадзе. Він був молодим, амбітним і без перебільшення талановитим журналістом, який залишив слід у серцях звичайних людей. Для мене Георгій Гонгадзе як символ все-таки такого борця, мабуть, за справедливість, і як журналіст, символ такої неприйнятої журналістики. Незалежний журналіст. Независимый. А у нас таке сейчас, у державі, якщо її назвати державою, нема. Нема. О 20-й годині пам'ять Георгія Гонгадзе пом'януть 9 хвилинами мовчання.